навчаються в нас у Давидівці. А що тільки в нас таке становиться? До Києва, ну, кожен приходить до Києва, до Києва ми обирали депутата Раку Андрія Олександровича. І в нього в Давидівці живе рідний брат, батьки поховані, вся дорога на Давидівку, яка вони їздили туди, подальше за Галиною Володимирівною, по пояс йоми. Він зробив як для себе, для свого села поміг би нам зробити. А куди ж нам тоді звертатися, як він до своєї рідні, до свого брата?